У Бразилії озброєний чоловік узяв у заручники 7 людей у барі Ріо-де-Жанейро. У нападника при собі була вогнепальна зброя, а також пляшки з займистою сумішю. Поліція оточила район. Одразу після початку переговорів вдалося звільнити 3 осіб, а за кілька годин решту. Останньою вийшла власниця бару. За даними ЗМІ, нападник мешкав у кімнаті над баром. До таких дій вдався, бо йому заважав шум від закладу, а його прохання поводитися тихіше ігнорували. Ми раді повідомити про успішне завершення операції. Наша спецгрупа увійшла в приміщення, знешкодила підозрюваного за допомогою електрошокера. Нині він під арештом. Йому нададуть необхідну медичну допомогу. А потім перевезуть до поліцейського відділка. Він відповідатиме, як передбачено законом. Із заручників ніхто не постраждав.